У Верховній Раді зараз розглядаються два проекти законів про економічне бронювання. У ролику дуже детально розбираємося, що реально передбачають ці закони, обговоримо, який шанс на їх прийняття, а також обов'язково обговоримо, коли нарешті ці закони запрацюють і як ними скористатися. Обов'язково додивляйтеся до кінця, або ближче до кінця відео розповім конкретні дії, які треба зробити вже зараз, щоб підготуватися до економічного бронювання. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Процедура економічного бронювання описується у двох проєктах законів. Перший законопроєкт 11331, який ще не розглядався та далекий від етапу можливого прийняття. Його авторами є 26 народних депутатів. Другий законопроєкт 11084, який вже готується до голосування у другому читанні. Отот проєкт закону буде прийнято. Він відомий під назвою «Клуб білого бізнесу». Його авторами є аж 47 народних депутатів, серед яких Арахамія, Гетьманцев, Железняк, Іонушас та інші. Почнемо з аналізу першого законопроекту 11331. Почну із стану цього проекту. Він має розглядатися комітетом Верховної Ради, після чого його винесуть в зал на голосування тільки в першому читанні. Потім має ще відбутися стадія доопрацювання до другого читання і після цього голосування в другому читанні. І якщо вдасться все ж проголосувати, будуть передавати на підпис президенту. Тобто, як бачимо, цей проект закону точно не може бути прийнятий у найближчі декілька місяців, чисто фізично пройти всі процедури швидко не вдасться. Взагалі, як би це дивно не було, але проект закону про економічне бронювання називається «Про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки». Закон пропонує надати Кабінету міністрів, а також органам місцевого самоврядування повноваження із формування промислової політики, а також створити державний фонд розвитку промисловості. І тільки у прикінцевих положеннях закону є буквально пару слів про економічне бронювання. В прикінцевих положеннях законопроекту 11331 пропонується внести зміни до статті 25 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно якої дозволяється бронювати суб'єкти господарювання, що сплачують збір за бронювання відповідно до податкового кодексу. Ця норма дає нам зрозуміти декілька тез. По-перше, бронювання мають дозволити суб'єктам господарювання, а не тільки підприємствам, установам та організаціям, як прописано зараз. А це означає, що і ФОПи зможуть бронювати як себе, так і своїх працівників. По-друге, планується ввести спеціальний збір за бронювання, який має встановлюватися окремо у податковому кодексі. Тобто до цього потрібно ще внести зміни в податковий кодекс, а цей закон не зможе запрацювати, поки зміни і ще одна додаткова бюрократична процедура із змін в податковий кодекс не будуть прийняті, а це ще додатковий час. Уточнюється, що бронювати зможуть тільки ті підприємства та ФОПи, які мають місячний дохід не менше, ніж сума трикратного збору за заброньовану особу, а також якщо вони можуть підтвердити, що вони здійснювали діяльність у попередньому році. Тобто свіжостворені ФОПи бронюватися ні себе, ні працівників не зможуть, поки не прочекають цілий рік роботи. Ну і звичайно уточнюється, що детальна процедура бронювання має бути прописана у окремому порядку Кабінету міністрів. А це знову ж таки додатковий час на розробку, реалізацію та впровадження окремого порядку. Збір за бронювання військовозобов'язаного та його розмір прописані у окремому законопроєкті 11332 та буде дорівнювати 1200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це 20400 гривень. Має виглядати конструкція наступним чином. Особа має бути офіційно працевлаштована на роботу, і роботодавець додатково за неї платить цей збір. Дохід роботодавця має бути не менше, ніж 61200 гривень на місяць, а за кожного працівника треба, крім податків, платити 20400 гривень збору за бронювання. До речі, відсоток працівників, який може бути заброньований економічним бронюванням, закон не визначає. Це має визначити вже пізніше Кабмін. А Кабмін може дозволити бронювати і тільки 25% працівників, або взагалі всього 10% від військовозобов'язаних. Тобто, щоб забронювати одну людину, треба найняти 10 працівників, які будуть військовозобов'язані. Отже, з того, що я прочитав, я оцінюю, що шанси на прийняття конкретно цього законопроекту 11331 насправді досить малі і найближчим часом його точно не приймуть. Текст, написаний так собі, потребує окремих змін до податкового кодексу, потребує прийняття окремих порядків Кабінетом міністрів. Розраховувати, що цей весь об'єм роботи буде пророблений швидше, ніж до вересня, абсолютно немає підстав. Я думаю, варто очікувати інших проєктів про економічне бронювання і конкретно на цей не надіятись, хоча, звичайно, ми можемо бачити, що дискусії навколо економічного бронювання ведуться суперактивно і рано чи пізно щось точно можуть приймати,
Тому варто готуватися. Знову ж таки, як готуватися, поговоримо трішки далі у цьому ролику. До речі, також зі слів народних депутатів можна дізнатися, що є інші варіанти економічного бронювання, які тільки зараз обговорюються. Коли треба буде платити не 20 тисяч збору за працівника за бронювання, а 35 тисяч за працівника, а також 20 тисяч ФОПу самому за себе. Проте цей альтернативний варіант поки що не описується в жодному офіційному документі. Я думаю, альтернатив буде з'являтися ще досить багато, а інформаційний простір навколо цього буде досить активним. Також своє бачення економічного бронювання дає інший проект закону про клуб білого бізнесу або законопроект 11084. Я майже на 100% впевнений, що цей закон буде прийнятий найближчим часом і в ньому буде згадане економічне бронювання. Проте, як завжди, диявол в деталях. І давайте зачитаємо, а яке економічне бронювання пропонує цей закон. В законі буде прописано, що потрібно рекомендувати Кабінету міністрів внести зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних щодо автоматичного бронювання платниками податків, які включені до клубу білого бізнесу в розмірі 25% від всіх військовозобов'язаних працівників. Наголошую на декількох тезах. По-перше, чітко прописано саме рекомендувати, не зобов'язати. Просто рекомендувати. Тобто, хочете робіть, хочете не робіть. По-друге, бронювання тільки працівників. ФОП сам себе не зможе забронювати, а зможе забронювати тільки працівників. Ну і бронювання, знову ж таки, буде тільки 25%, тобто четверту частину від всіх прийнятих на роботу офіційно військовозобов'язаних. Зараз ми пройдемося трішки далі і обговоримо, а хто ж зможе вступити в цей клуб білого бізнесу і спробувати забронювати хоча б 25% своїх працівників. Але перед тим хочу дещо вам показати дуже важливе. В червні 2021 року був прийнятий закон про податкову амністію. Можна було задекларувати будь-які доходи і сплатити 5% та отримати довідку про доходи. І в цьому законі було чітко прописано обов'язок, наголошу саме обов'язок Кабінету міністрів протягом 9 місяців з моменту набрання чинності закону про податкову амністію розробити додатковий проект закону та внести його в Верховну Раду, про посилення контролю за доходами фізичних осіб. Я це згадую по тій причині, щоб ви собі вірно змогли розставити правильні акценти і щоб вас по телевізору ніхто не зміг ввести в оману. Приймався закон, де був прописаний обов'язок Кабінету міністрів розробити інший закон. Вже зараз пройшло 4 роки і цього ніхто не зробив, хоча був написаний обов'язок протягом 9 місяців. А тут про економічне бронювання просто виноситься рекомендація. Тобто навіть якщо економічне бронювання приймуть як таке, шанси, що Кабмін дослухається до рекомендації, насправді вкрай низькі. Але тим не менше, уявимо собі, що Кабмін прислухався і закон прийняли. Дивимося, хто ж може забронювати оці 25% своїх працівників. По-перше, ФОП першої та другої групи взагалі не зможуть бронювати ні себе, ні працівників, бо вони не зможуть вступати в клуб білого бізнесу. Для них це просто не передбачено. ФОП третьої групи зможуть увійти в клуб білого бізнесу і спробувати забронювати працівників, якщо їх оборот перевищує 5 мільйонів в рік, а середня зарплата у працівників більше, ніж середня у регіоні, помножена на коефіцієнт 1,1. Щоб юридична особа увійшла в клуб білого бізнесу, вона має платити податок на прибуток та ПДВ не нижче, ніж платять конкуренти по галузі, має мати 5 працівників, які мають зарплату не нижчу, ніж середня в регіоні, причому помножена на коефіцієнт 1,1. Так само, само собою, бізнес має не мати ніяких податкових боргів та штрафів внаслідок перевірок. Я бачу ваш надзвичайно великий інтерес до економічного бронювання. Багато з вас просить допомогти на нього податися прямо вже. Але, на жаль, поки що він взагалі не існує в природі. Все це різного роду проекти, все це слова, все це хайп на пустому місці. Хоча зараз народні депутати активно проводять опитування у своїх телеграм-спільнотах і бачать, що їхні аудиторії активно цікавляться цим питанням економічного бронювання. І це насправді надзвичайно позитивний сигнал, який вказує на те, що процеси потрішки-потрішки рухаються, але не швидко. Проте в конкретно теперішній момент всі оці тези про бронювання за 20 тисяч активно використовуються виключно для піару, хайпу і не більше. Жодних юридичних конкретних зрушень поки що не існує. Тим не менше, я думаю, що варто почати готуватися до економічного бронювання. Робити все, що в ваших силах, у силах вашого бізнесу. Тенденція така, що ваш бізнес має бути зареєстрований давно, як мінімум рік тому. Тому якщо ще не зареєстровані, варто про це думати. По-друге, від бізнесу очікують, що всі звіти, всі податки сплачуються і подаються вчасно, причому у високих об'ємах. Отже, проводьте всі операції офіційно. Більше того, слідкують та очікують, щоб у працівників були високі середні зарплати. Краще піднімайте їх вже зараз, бо я підозрюю, що можуть дивитися саме не на зарплату за останній місяць, а за певний тривалий період часу, наприклад, за 2 квартали назад.
Також не розраховуйте, що економічне бронювання приймуть швидко. З того, що я бачу, зараз швидше осені воно точно не запрацює. Крім того, пам'ятайте, що 100% працівників теж ніхто не дасть забронювати. В кращому випадку дадуть 50%, а скоріш за все взагалі буде 25 або 10% від всіх військовозобов'язаних. Проробивши ці прості дії, якщо все ж таки економічне бронювання приймуть, ви будете повністю до нього готові і одразу зможете подаватись, а я, звичайно, буду радий в цьому допомогти. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.